Жоден українець більше ніколи не сприйматиме закарбовані в Конституції України права та свободи як щось дане нам зверху. Вони сьогодні виборюються у важкій боротьбі з самопожертвою та життями. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Облаштування сховищ у навчальних закладах Кременчука продовжується. Першочергове завдання – це повернути дітей до очного навчання. Ремонт у одній зі шкіл міста майже на етапі завершення. Деталі у наступному сюжеті. Усі школярі, вихованці дитячих садків і педагоги Кременчука з нетерпінням чекають на повернення до своїх навчальних закладів. Однак освітній процес має бути безпечним. Саме тому міська влада ремонтує укриття в школах і садках у різних мікрорайонах Кременчука. Однією з таких є початкова школа номер 15. Там будівельники облаштовують санвузол, розширюють площу сховища та працюють над тим, щоб у найкоротші терміни завершити ремонт. У школі також є система оповіщення та протипожежна сигналізація. Це значно прискорить процес здачі об'єкту в експлуатацію після того, як там закінчиться ремонт. Продовжуються роботи по облаштуванню укриття 15-ї школи-садочку. Зараз працюють будівельники над санвузлом, працюють над збільшенням площі укриттів для того, щоб всім дітям було комфортно перебувати в цих приміщеннях. Я думаю, що в принципі тут можна навіть буде проводити якісь уроки під час повітряної тривоги. Звичайно, ми вже розпланували, як розмістимо дітей з садочка, школи по паралелях, другі класи окремо, перші окремо, щоб можна було один вчитель став, і навіть якщо це не математика чи мова, то я досліджую світ. Віримо, що найближчим часом в Україні настане мир. Після перемоги сховища у навчальних закладах будуть використовувати не як укриття під час повітряних тривог, а як місця для позашкільної діяльності. Це можуть бути спортивні секції чи інші заняття для дітей. Тому всі ремонтні роботи виконують на совість, на довгострокову перспективу. Ми зараз це робимо дійсно якісно, робимо з якісних матеріалів. Можливо, це довше, можливо, це не так швидко, коли інколи нам показують, що побілена стіна, зроблені якісь двері і повішено кілька лампочок. Ці приміщення треба робити, щоб в перспективі вони використовувалися саме для потреб громади, для потреб нашого міста. І це основний принцип, який всім будівельникам ми доводимо, і вони це розуміють теж. Місто готує школи та садочки до безпечної роботи, аби діти якомога скоріше повернулись до офлайн-навчання. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Літо – сезон ремонту доріг та асфальтоукладання. Наразі шляховики ведуть роботи на об'єктах у різних районах Кременчука. Ремонтують проїжджу частину, внутрішні проїзди, тротуари та парко-кишені. Де саме зараз працюють комунальники – дивіться далі. Школу-садочок номер 15 комплексно готують до роботи в режимі офлайн. Крім ремонту укриття, увагу приділяють також під'їзним шляхам до навчального закладу та паркувальному майданчику. Продовжуємо підготовку до нового навчального року. Зараз комплексно вирішуємо питання роботи нашої 15-ї школи-садочку. Зараз тут облаштовується паркувальний майданчик для автомобілів, для того, щоб батьки могли безпечно забирати своїх діточок, щоб не доводилось переходити через дорогу. Працює наше комунальне підприємство шляхово-ремонтно-будівельне. У цьому місяці шляховики-ремонтники вже облаштували паркувальну кишеню на одному боці дороги. Зараз працюють по інший бік, аби водії могли без проблем залишати машину в спеціально відведеному для цього місці. В этом месте не было возможности парковаться машинам, а машин действительно сюда подъезжает значительно, ну, большое количество. Поэтому в этом месяце мы сделали сначала эту парковку с этой стороны на 15 парковочных мест. И здесь тоже, хоть и не получилось из-за деревьев полноценные, чтобы машины становились поперек дороги, но мы сделали хотя бы, чтобы машины могли парковаться вдоль дороги. Також сьогодні працівники шляхово-ремонтно-будівельного управління лагодять дорогу і на проїзді Галузевому. Там оновлюють асфальтне покриття, щоб автомобілістам було комфортніше рухатися нашим містом. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Конституції України сьогодні виповнюється 27 років. Це єдине державне свято, закріплене в самій Конституції. І другий рік поспіль Україна святкує його в умовах воєнного стану. Які справи кременчужани вважають для себе найважливішими, вже за мить. Україна має найважливіший документ, у якому зафіксовано, за що насправді бореться український народ. Це Конституція України. Збірник законів визначає наш шлях як демократичної держави, гарантує права та свободу українців та закріплює їхні обов'язки. День Конституції України ми традиційно відзначаємо 28 червня.
Цьогоріч основному державному документу виповнюється 27 років. Народний депутат України Юрій Шаповалов наголошує, хоч це невеликий термін, але варто запам'ятати, що українська традиція права і законотворчості має тисячолітні традиції. Вона ґрунтується на правових пам'ятках Київської Русі, Гетьманщини, Української Народної Республіки. Дуже горжусь, що я українка. Я дуже горжусь, що в мене така країна. Душевний стан нашої, оця гордість оця, за це все. Я думаю, що це все наша Конституція. І право на працю, і право на життя, і те, що ми у кожного своя криша над головою. До всього, до чого ми касаємося, це все наша Конституція. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються найвищою соціальною цінністю. Проте вже другий рік українці ціною власних життів і самопожертви у війні з окупантами виборюють права і свободи, закріплені у збірнику законів. Право на життя і свободу, честь і гідність – цінність нашої землі. Багато прав. На працю, на відпочинок, на пшеня, дійсно, на вираження своєї думки. Тобто багато прав є, але ж зараз ми ці права якось в цей час, може, дійсно, найбільш гостріше відчуваєш. Конституція – це не просто збірка декларативних фраз. Це фундамент України. Для українців вона є таким самим державним символом, як тризуб та прапор. Кременчужани відзначають, що найважливішим правом, закріпленим у Конституції, є право на свободу. Для мене, як і для кожної людини, свобода і незалежність. Мене просвіщення, учоба, діти, от будуще покоління, от це, мабуть, те, що нам говориться. Ну, я думаю, свобода людини, що людина повинна бути вільна в виборі своїх подобань, праці, місце знаходження, пересування. Свобода – дуже важлива річ. Тому вона і зараз найбільш вона цінується. Конституція України містить 161 статтю у 15 розділах. І серед прав і свобод у ній зафіксований один із найголовніших обов'язків громадян – захист вітчизни. Саме це вже майже 500 днів повномасштабної війни наші захисники демонструють на полі бою. Тому що наша Україна – суверенна, незалежна, демократична, правова держава – була, є і буде. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Скільки відсотків українців бережуть екологію? Хто з опитаних щодня сортує сміття, а хто зовсім забуває про природу? Чи знаєте ви, як правильно опитати людей та зробити статистику? Відповіді шукатимемо разом з учасниками кременчуцького проєкту «Екошкола» у наступному сюжеті. Як дослідити громадську думку? За допомогою соціології з легкістю можна проаналізувати, до прикладу, думку людей за чи проти вони щодо побудови нового заводу у місті. Сьогодні в рамках проєкту «Екошкола» відбулось заняття, де заступниця міського голови Ольга Усанова в ролі спікерки розповіла про методи соціологічних досліджень в екології. Довкілля надзвичайно важливе в усьому світі. Це один із глобальних викликів, який стосується усіх народів, усіх континентів, оскільки наша планета з розвитком індустрії, з розвитком технологій відчуває значний вплив на довкілля, який змінює клімат, який змінює довколишнє середовище. І дуже важливо, щоб молодь росла екологічно свідомо. Я сьогодні тут в ролі лектора, який буде розповідати про методи соціологічних досліджень в екології. Зі старту проєкту «Екошкола» відбулося вже два заняття, а отже кожен учасник програми почав відкривати для себе зміст еко-стилю життя. В офісі молодіжного парламенту вже другий день проходить «Екошкола». Учасники вчора так розпочали себе почувати в темі «Еко». До них завітали спікери, які розповідали їм про те, як важлива екологія в навколишньому середовищі та взагалом в Україні. Організаторами «Екошколи» є Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, молодіжний парламент Кременчука, департамент молоді та спорту за підтримку Кременчуцької міської влади. Молодь невпинно поглинає знання, адже розуміє, що вони несуть інформаційну користь для їхнього подальшого життя та майбутнього усієї планети. Мені
здається, що воно мені дуже сильно допоможе в майбутньому житті, тому що це дуже важлива тема. Може, багато дітей, котрі тут знаходяться, підуть по якійсь професії, і потрібно буде збирати статистики та різні опитування проводити. І вони вже будуть зараніше знати, як це робити, будуть найбільш освічені на майбутнє життя. Мені запам'яталося таке вид опитування соціології, як фокус-групи. Я до цього не чула про це, і для мене це було такою новизною. Взагалі, це дуже крутий проєкт, на мою думку. Велика подяка організаторам, неймовірно цікаво та корисно. І це майбутнє, екологія. Дякуємо Збройним силам України, завдяки роботі яких наше місто може влаштовувати такі проєкти для молоді та невпинно розвиватися. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Вже кілька років одна з вулиць Кременчука носить ім'я видатного українського науковця Володимира Маслова. Раніше вулиця називалась Радянською, але в процесі декомунізації її перейменували. Наступний сюжет присвячений життю академіка Маслова та його внеску у розвиток вищої освіти у нашому місті. На початку 2016 року одну з центральних вулиць Кременчука було перейменовано на честь Володимира Єлисеєвича Маслова, який підняв на високий рівень вищу освіту у Кременчуці та надав нашому місту статус університетського. Все життя академіка Маслова було віддане науці, навчанню та вихованню молоді нашого міста. А чи знають кременчужани, на честь кого названа вулиця у центрі Кременчука? Названа на честь першого спочатку директора. У нас була філія Харківського політехнічного інституту, і це був професор Маслов Володимир Єлисеєвич. Я готував вже докторську дисертацію над специфіками моїх досліджень. Це взагалі екологічний напрям, передбачає багато експедиційних досліджень. І тоді Володимир Єлисеєвич дуже-дуже мені сприяв і допомагав. Тоді успішно був зібраний матеріал, виконано і успішно захищено докторську дисертацію. Низький уклін і світла пам'яті цієї людини. Завдяки йому наша молодь може навчатися і здобувати вищу освіту. Я під його руководством, сказати, училася. Ще в ті времена, коли він був преподавателем. Хороший преподаватель був, як чоловік. Я просто більше з ним не сталкувалася, просто як преподаватель. Він дуже прекрасний чоловік був. У вищих навчальних закладах Кременчука працювали і працюють чимало науковців та викладачів, які зробили значний внесок у розвиток науки та вищої освіти. Серед них Володимир Маслов, колишній ректор Кременчуцького державного технічного університету, нині Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського. Цьогоріч у червні виповнилося 90 років від дня народження Володимира Маслова. Він народився 11 червня 1933 року в селі Чута Вичутівського району Полтавської області. Закінчивши школу з золотою медаллю, далі він закінчив найпрестижніший на той час вуз Харківський авіаційний інститут, теж з відзнакою, з червоним дипломом. І далі навчався в докторантурі, в аспірантурі, отримав звання кандидата наук, доцента. До Кременчука академік приїхав у той час, коли тільки починалось становлення вищої освіти. 14 серпня 1974 року Володимир Маслов очолив Кременчуцький філіал Харківського політехнічного інституту. Це був великий прорив у становленні вищої освіти на Дніпрянському місці і перший вагомий внесок молодого керівника філіалу в розбудову вищої освіти у Кременчуці. У 1974 році у Кременчуцькому філіалі працювали 62 викладачі. З того часу і по 1997 рік у Кременчуцькому державному політехнічному інституті працювали вже 235 викладачів. Багато студентів, дівчат раніше навчалися на вечірній і заочній формах. В 97-му року вже почали навчатися на стаціонарній формі навчання. І, звичайно, багатий, великий вклад саме вніс все Володимир Єлисеєвич Маслов. Вже на початку 90-х років за його ректорства для України було підготовлено більш як 4 тисячі інженерів для промисловості нашої України. Тож символічно, що вулиця перейменована на честь академіка, розташована неподалік університету. До речі, наразі по вулиці Академіка Маслова тривають масштабні комунальні роботи. Працівники комунального підприємства «Кременчукводоканал» проводять заміну трубопроводу. Академік Володимир Маслов залишив незабутній слід у науці та став символом наукового прогресу у Кременчуці. Тож кременчужанам варто знати, що саме на честь цього видатного українського вченого названо вулицю у нашому місті. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Літо – гарна пора для занять спортом на свіжому повітрі. Днями на центральному міському пляжі відбули змагання з пляжного волейболу, у яких взяли участь 34 команди. Детальніше про це – наш наступний матеріал. У суботу на центральному пляжі Кременчука відбулися змагання з пляжного волейболу «Команда чемпіонів», у якому взяли участь 24 чоловічих та 10 жіночих команд. Змагання проходили за системою «Програв-вибув». Лише команда-переможець продовжує боротьбу за першість. Учасники поділились відповідно до жеребкування. Зараз проходять ігри в одну партію до 21 очка. Організаторами змагання традиційно є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Пляжний волейбол – літній ігровий вид спорту. Суть у тому, що на піщаному майданчику, що розділений сіткою, змагаються дві команди. Під час гри спортсмени кидають м'яч через сітку на територію команди суперника. Завдання полягає в тому, щоб м'яч приземлився на стороні супротивника і не приземлився на стороні своєї команди. На відміну від класичного, в пляжному волейболі команда складається з двох гравців. Дуже цікаві ігри. Ми навіть не сподівалися, що буде така напружена гра. Партія триває до 21 очка. Якщо різниця в 2 очки, то там 21-19, то гра закінчується. Якщо рахунок рівний, там 20-20, 21-21, продовжується гра, поки не буде відстань 2 очки. У змаганнях взяли участь як професіонали, так і любителі. Усі учасники отримали неймовірне задоволення від корисно проведеного часу. Я займаюся самоволейболом, тому вирішив прийняти участь зі своїм другом. Це круто, коли в наш час проводять такі змагання, бо мало хто зараз розвиває цей спорт. Останній раз, напевно, я займалася волейболом років десь 14 назад. Я розуміла, що будуть зовсім інші підготовлені спортсмени, але я просто прийшла з подружкою кайфанути, отримати задоволення від гри, яку я дуже любила. Перша гра пройшла чудово, тому що ми перемогли. Наші очікування справдилися, тому далі намагатимемося теж перемогти. По закінченню усіх призерів нагородили почесними грамотами, медалями та кубками та приємними подарунками від спонсорів змагання. Валерія Лисенко, Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Так само, як ми вже показали, що сміливість дає свободу, ми доведемо, що свобода дає успіх. Ми зробимо це українською аксіомою. Слава Україні та слава нашим героям!